Larusa, ne ce baie e? Холодно, не? Холодно? А ну подай мені оце. Дякую. Матвій, Бадасику, на що ти накидуєш оці штуки? Ілюша, це він собою бере. Ну добре, ясно. Ясно. Look at me, Matthew. Look at me. Look at me. Підніми ручки. Не вилазь, не вилазь. Він хоче. Тут брудно, тут брудно. Бадан, Матвійко, ноги дуже брудно. Люнечка, ти будеш.